Парі-матч. Заряджений перемагати. It will be interesting match tomorrow. Команда грає на гарній якості, атакуюча команда. Це була перша гра сезону, тому, можливо, рівень фізичної підготовки не був таким прям дуже високим. Проте команда є дуже сильною і ми раді грати. Це буде інша гра, можливо, друга камера. Від захисту, можливо, більше. No, I think we should attack more and score more goals and win the match. That's how I would like to change it. Звичайно, ми розуміємо, що ми маємо захищатися, проте завтра ми будемо більше атакувати. Перші ігри Кубка, вони є більш ознайомлюючі, команди ще не знають один одного, проте друга гра вона буде навіть більш вирішальною, ніж перша, тому що ми лише починаємо розуміти один одного. Ми розуміємо, що Полтава була розчарована минулою грою, і завтра вони будуть намагатися показати якомога кращий результат. We are so happy to be here, and we have seen a little bit your nice little city. Looks very very lovely city. Actually, our trip from Kuopio to here, it was pretty okay. We had our own charter flight. Дуже радий бути тут, пан тренер. Місто наше дуже сподобалося. Сьогодні ми прибули на чартерному рейсі о 10-й годині ранку до Києва. Звідти вони до Харкова. Звідти вони подорожували автобусом. Дорога автобусом була трохи бугристою, проте веселою. Дуже раді, що їх тут так гарно зустріли. Приємне враження станом стадіону, станом нашого поля. Щодо питання, на кого найбільше завтра буде звертати увагу тренер, це не можна виокремити кожного одного, він буде звертати увагу на всіх гравців, тому що в команді Ворскла є дуже сильні захисники, вратарі, нападаючі, тобто не можна виділити когось одного, тому що вся команда надзвичайно сильна. Щодо розвитку футболу Фінляндії, це перший чемпіонат, на який потрапила команда. Зараз фінський футбол знаходиться на стадії розвитку, тобто покращується. Все більше тренерів працює з дітьми, вирощуємо молодих футболістів, які потім починають грати в міжнародних клубах, в європейських клубах і потім можуть на гідному рівні змагатися в національній збірні. Я думаю, що зараз білети, м'яч і голос читаю. Так, вирішаю схему.